Ну, теж спочатку було важко, але, ну, враховуючи на мій вигляд, не всі наважуються там щось мені говорити, якісь такі речі і задавати такі питання. Хоча теж оце відоме, я тебе туди не посилав, теж декілька разів чув і дуже так реагував емоційно ці питання. Я, ну, намагаюся не особливо, ну, десь зайвий раз, звичайно, не надягаю форму, не намагаюся ну, показати, що я там був, чи щось комусь довести. Єдине, що, звісно, це дуже впливає, коли ти розумієш, що там іде війна, що там ось приходять звістки, що хтось загинув. Ну, це просто воно виглядає вже як статистика. Там, ну, сьогодні під час обстрілу, але ж я розумію, я бачив хлопців, які загинули, і розуміння, що це, ну, чия сім'я втратила батька, сина, чоловіка. Ну, найдорожче це ніяк не можна нічим замінити. І це відбувається не за того, що людині просто не було що робити, і вона поїхала там, бавилася зі зброєю, і так вийшов нещасний випадок, хоча це теж можна зрозуміти. Тому ось це, звісно, таке відчуття, що вже люди стомились від війни, що воно там щось відбувається, воно нас не дуже стосується. Дійсно, тут ось весілля, дні народження, все своєю чергою відбувається, то, звісно, що це болісно сприймати. І я дуже щиро так підтримав ініціативу хлопців з Інституту національної пам'яті, які почали робити щомісяця, на початку кожного місяця, панихиду за загиблими за минулий місяць. І 10, 12, 13 хлопців ідуть на небо в цій війні. І, на жаль, на цю панихиду приходить там 5, від сили 10 людей. Багато хто не хоче травмувати себе зайвий раз, що це ось відбувається. Але тим не менш, це війна іде, якби не ці хлопці, то невідомо, що було далі. І зараз, ну, ви всі бачите, коли відомо, що було далі. Була напруга на кордоні, то всі знову схопилися, що робити, куди, дзвінки з Миколаєва, що нам робити, що переїжджати, їхати. І тому дійсно, що воно ж нікуди не ділося.